Вітаю усіх, хто нас дивиться. Військово-патріотичне виховання – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії поряд зі мною пан Юрій Заблоцький, командир батареї мінометників 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Також у цій студії пан Іван Ковалик, комендант самооборони Майдану Тернопільщини, і пан Любомир Крупа, директор департаменту освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. В іншій студії у нас пан Юрій Мургун, голова Ради Тернопільського громадського формування самооборони Тернопільщини. Також пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, заступник голови громадської організації «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства». Також у нас там пан Ігор Крочик, військовий історик і журналіст, і пан Микола Фука, методист Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти. Отож, військово-патріотичне виховання. З чого ми маємо зараз починати, власне, процес виховання і в школах, і в інституті, і в суспільстві? Адже вже зрозуміло, що нам потрібна нова концепція, що нам потрібна не просто концепція, а вже дієва якась програма, яка вже виконується. І яку ми базу маємо? Будь ласка. Ну, якщо дозволите, я тоді розпочну саме якраз висвітлення цієї проблеми, питання. І важливо наголосити в тому, що процес виховання – це є надзвичайно комплексний і великий за масштабами процес. І, скажімо, говорити про те, що ми будемо виховувати в школі, будемо виховувати в вищих навчальних закладах, це буде дуже односторонньо. Тому що процес виховання, він триває від народження і Я згадав суспільство. Просто на сьогодні ми гостро відчули в Україні з одного боку і велике піднесення патріотичне, але з іншого боку, ну, всіх цих процесів би не було, якщо б Україна проводила всі часи своєї незалежності результативне патріотичне виховання, національне виховання, і ми на Сході би мали ідентифікацію українців до України. Але треба бути відвертим, такої ідентифікації на 100% немає. І це провал того... Фактично, це провал державної політики. Державної політики в патріотичному вихованні. В патріотичному вихованні. І зараз ми можемо констатувати, що, зокрема, не будемо говорити взагалі про державу, але, принаймні, Міністерство освіти зараз дуже багато робить кроків з тим, щоб, скажімо, нівелювати цю прогалину, заповнити цю прогалину. І останнім часом, зокрема, вже, дякувати Богу, відбулися вибори до Верховної Ради, є Кабінет міністрів, є міністр освіти, і 27.11.2014 року були саме якраз розроблені методичні рекомендації до організації патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. І це, в принципі, ми вже бачимо саме якраз напрям освітян, напрям вже і Кабінету міністрів в даному випадку з тим, що звертаються уваги саме якраз на ті основні ключові моменти виховання. І ми, як структурні підрозділи, так само дуже активно намагаємося оці процеси, скажімо, актуалізувати і залучити до, знову ж таки, цього процесу виховання якомога ширшого аудиторію. Не тільки самі, скажімо, чиновники і школи. І яскравим прикладом сьогодні є те, що широке представництво громадських організацій і добровольців, військових, експертів. І саме якраз департамент освіти тепер вже, скажімо, від серпня місяця на кожній колегії ми обговорюємо питання саме якраз патріотичного виховання з залученням громадських організацій і «Сокіл», і «Пласт», і «Обнова» з тим, щоб, тому що виховання є різностороннє. Ми не можемо говорити тільки про військове виховання. Тут йде просто от патріотизм, і ми бачимо тепер патріотизм проявляється в різному. Пан Юрій йде добровольцем і гатить по сепаратистах. Пан Іван тут на місці організовує волонтерський рух і спрямовує саме якраз допомогу для наших добровольців. Інститут післядипломної освіти організовує курси для вчителів і так далі, і так далі. Тобто сам департамент не може справитися. Це є громадська позиція, і ми в даному випадку ще дуже хотіли би залучити, і церква це працює з церковними органами, тому що
ми бачимо з української історії, і, зокрема, навіть якщо позиції митрополита Шептицького, він, можна говорити, церква завжди відігравала важливу роль. Так, він підготував українську повстанську армію, саме якраз церква підготувала дивізію СС Галичина, і також дисидентів, і так далі, і так далі. Тобто це якраз от питання є комплексне, і в даному випадку скромно так, але департамент буде, скажімо так, коригувати і консультуватися, знову ж таки, ми є відкриті для того, щоб спільно робити цю справу. Дякую. Пане Юрію, з чого потрібно починати, на вашу думку, от, скоригувати в всіх програмах, які аспекти потрібно, з чого починати? Взагалі-то, в які б ми не глянули, всіх повинна вестися робота з молоддю. Це не говориться про якісь одне окреме взяти там Міністерство освіти, це практично всі міністерства, це має бути загальна українська підтримка нашої молоді у вихованні, у ставленні. Я переконаний, що все, що ми будемо говорити, ну, дійсно гарне, воно буде навіть щось там впроваджене, але якщо ми візьмемо до уваги сільську молодь, я навіть переконаний, що вони більш такі, ну, патріотично виховані там і в неділю до церкви, і там з батьками. Но для об'єднання в їх, в якісь такі осередки, в яких би вони могли між собою спілкуватися, це практично нереально. Я не впевнений, що... Тобто мають бути якісь громадські організації, які на сьогодні є, мають взяти на себе функцію... Має бути фінансування, підтримки дитячих будь-яких проєктів у найнижчих верствах. Ну, мається на увазі в селі, там, в районі, бо в нас зараз от вийде міністерство, виділи купу коштів, воно все-таки в Києві осяде і знов буде мати той самий результат. Тобто фінансування всіляких таких структур, які би допомагали дітям знайти себе і патріотично виховували. І показати себе. Дякую. Будь ласка, ви як представник молодіжної структури практично, і там різного віку люди працюють, але ви молода людина. На вашу думку, що потрібно починати? Ну, насправді, я хочу погодитися з тим доконаним фактом, що громадські організації, вони не можуть повноцінно взяти на себе роль в вихованні всієї молоді, яка є на території, скажімо, чи то міста, області, чи то села. Без підтримки державних структур це буде зробити дуже складно. Скажімо, я є представником такої організації «Молодіжний націоналістичний конгрес», і ми вже маємо більше 10 років своєї діяльності і проводимо різні таборування молоді, всеукраїнські, обласні, і працюємо спільно з департаментом освіти, спільно з управлінням сім'ї, молоді та спорту. Маємо міністерські програми, на яких отримуємо підтримку. Але протягом всього періоду незалежної України, відзалежно від того, яка влада приходила, скажімо, в кабінет міністрів, так, вона формувала цю політику по-своєму. Сьогодні ми маємо нарешті визначитися після Майдану над основними аспектами виховання, тобто яким воно має бути. Як ми пригадаємо, коли прийшов Ющенко, виховання здійснювалося на прикладі Української повстанської армії. Коли прийшла влада Януковича, хочеться згадати тут міністра освіти Табачника, який почав відроджувати ще за радянських часів дуже популярну зерницю, і де виховання відбувалося саме на прикладі героїв, так званих героїв радянської Червоної армії. Так, сьогодні ми нарешті після Майдану маємо можливість визначитися, тобто на чим у прикладі виховувати. Я думаю, що цим прикладом мають бути саме ті хлопці, які зараз воюють АТО, тому що вони є спільними для всієї України. Тобто починати треба, якби головне питання, яке я зараз ставлю, починати треба з того, щоб визначити базу, приклад для наслідування військово-патріотичного виховання. Безперечно, патріотичне виховання без конкретних прикладів неможливе. Тобто мають бути конкретні приклади, якраз чого формується фундамент. Дякую. Звертаємося тепер до гостей в іншій студії. Будь ласка. Ну, на мою думку, патріотизм – це не математика, яку можна навчити. Так? І, власне, дитину потрібно виховувати, коли вона ще лежить поперек лави, з самого народження. Розхожа фраза, але це дійсно так. Якщо подивитися на різні періоди вікові, то форми цього патріотичного виховання мають бути адекватні, не уніфіковані. Якщо це дитина, ми бачимо в нашому регіоні, це може бути казки, мультфільми, колядки, щедрівки. І нічого, навіть якщо спочатку дитина одержує за це якусь копійку
чи цукерок – це нормально, коли зовнішній стимул з часом переростає у внутрішню мотивацію, і дитині стає це подобатися. Ранки в дитячих садках патріотичні, коли, наприклад, нехай буде це звірятка, але звірятка, які люблять свій рідний ліс і так далі. Вони ще не розуміють прізвище і якісь політичні обставини, але любов, яку не можна навчити, але відчути на ранніх етапах, це найважливіше, так як засвоюється мова рідна, і потім сензитивні періоди закінчуються, і не можна цього надолужити, то так само і в цьому ранньому віці. Але хочу зазначити, от дивіться мультфільми, наскільки вони для дітей цікаві, але наші діти дивляться мультфільми російські, про князя Володимира, про Альошу Поповича, де князь Володимир є ідеалом у всьому, а князь Київський є недоумкуватий, злодійкуватий, який вкрав в Царграді виделку з трьома зубцями і зробив державний герб з цього. Відповідно, дітям це смішно, вони це сприймають. І, власне, оця позиція меншовартості зразу вона сприймається на емоційному рівні ще з дитинства. Чому? Тому що немає альтернативного українського продукту, який би був конкурентоздатний з, і, власне, це ідеологія, яка закладається ще з дитинства. Якщо взяти молодша школа, подивіться, як це в світі робиться. Ми йдемо в Європу. Ніхто не вивчає історію України в класичному розумінні, як в нас. Там іде, наприклад, в Німеччині вивчення історії земель німецьких. Якщо дитина в Тернополі народилась, вона вивчає спочатку історію Тернопілля. От дивіться, в нас стільки багато про патріотичних і обізнаних зараз студії. Якщо запитати, а яке найдавніше місто, наприклад, чи село в Тернопільщині, хтось може сказати? Напевно, що важко. Ну, а дітям, власне, коли дитина вивчає історію, вивчати зі свого довкілля, а не іде від одиничного до загального, а не навпаки, це набагато легше сприймається. Далі, якщо брати підлітків, це дистанціювання від дорослих, фізичне самоствердження, емансипація, метод рівний рівному, козацькі забави, лісні табори, пласт. Отут, власне, найбільш ефективні для цього вікового діапазону. Юнацький вік, дійсно, тут науково-пошукові, дослідницькі, етнографічні розвідки, коли дитина долучається, власне, шукає свою професію і вже пробує свої сили. Власне, дещо у нас вже є, але яке це притаманно поки що для західного регіону. Ми впізнаємо деякі так аспекти. На загальнонаціональному рівні, напевно, в чомусь програємо. Ну, знову ж таки, мовна політика, підтримка українського мистецтва, от Вакарчук, рок-версія гімну України, спорту, брати Клички, Бубка, Шевченко. Це люди, на яких би хотілося зрівнятись, і це також от спорт, це перша ланка до військово-патріотичного виховання. Так? Це референтні особи, на яких діти хочуть рівнятися, і вони є сучасники, вони є ближчі, можливо, їм, ніж деякі історичні особи. Безперечно, історичні особи мусять бути, але і це має бути щось сучасніше і модернове. Якщо подивитися кіно і ЗМІ, так, кого бачать в кіно сучасних і скільки є фільмів, це також патріотичне виховання молоді і підлітків, тому що це минає критичні бар'єри свідомості. Вони бачать моделі поведінки, вони схоплюють ці моделі поведінки і за відсутності інших альтернатив, вони їх копіюють. Взагалі, як відомо, для дітей наслідування – основний механізм
розвитку. І, як дійсно відома, знову ж таки, розхожа фраза, не виховуйте своїх дітей, виховуйте себе, бо ваші діти і так будуть схожими на вас, як би ви цього не хотіли. От. Дякую. Якщо можна, я, відштовхуючись від останньої фрази пана Андрія, хотів би перевести дещо в практичне русло нашу бесіду стосовно саме того аспекту патріотичного виховання – це військового. Тому що ми, на жаль, зараз маємо як багато яскравих прикладів відданості України, це те, що демонструють і самі кіборги в Донецькому аеропорту і багатьох інших точках Східного фронту. І поряд з тим ми маємо такі випадки, коли багато наших, скажімо так, співгромадян не тільки тікають від військової служби, а ще й, виявляється, працюють на наших ворогів. Не буду називати їх опонентами, а саме так характеризую Росію і, скажімо так, громадян Росії, які зараз знаходяться на сході України, які чинять злочин проти українського народу. Тобто аспект військовий. Чому одні українці йдуть і воюють добровольцями на схід, а інші тікають, якщо не в кущі, десь по селах ховаються, то виїжджають за кордон. Тобто є реальна проблема. І чому я казав, що хотів ухопитися за останню фразу пана Андрія, що той приклад, який демонструвала наша влада протягом останніх 24 років незалежності України, це якраз був негативний приклад ставлення до України в усіх аспектах. Я не хочу це деталізувати, але це основна проблема, якою ми зараз зіткнулися. На жаль, вона залишається актуальною і сьогодні. Ми говоримо про корупцію, але, на жаль, за цей рік, поки ми говоримо, ніяких конкретних кроків, вагомих кроків ми не отримали. А тепер перейдемо до армії. Тобто, якщо говорити зараз за тих людей, які не хоче служити в українській армії, ну, у мене є багато запитань і до чинного керівництва армійського. Тому що ми, на жаль, маємо масу негативних прикладів. Можливо, Юра мене підтримує, можливо, навпаки спростує в тій студії відносно того, що я буду говорити. Тобто є зараз розхожа думка, я її також підтримую, що практично всіх генералів, майже всіх, і полковників зараз треба звільнити з лав української армії. Тобто наші українці, громадяни, я не думаю, що вони є українофобами і боягузами. Просто реально вони оцінюють свої шанси, скажімо, вижити на тій війні, яка зараз відбувається на Сході. Дика війна, багатьом вона не зрозуміла, напевно, і багатьом військовим також вона в багатьох аспектах не зрозуміла. Саме стиль ведення бойових дій з боку керівництва нашого АТО. От. Тому питання ці дуже важливі, саме для того, щоб ми зараз виховали патріотів, які не будуть тікати, які навпаки стануть на захист своєї України. На жаль, доводиться констатувати прикрий факт. В силу певних об'єктивних і багатьох суб'єктивних обставин наші співгромадяни виїхали за кордон і користуються плодами чужої демократії. Тобто там ті громадяни свого часу змогли відстояти свої громадянські права. І дуже важливо, щоб зараз наші співгромадяни, які поки що на Україну тільки пересилають для своїх рідних і близьких гроші, і вкладають їх в українську економіку, знову ж, і ті гроші, які заробляються тяжкою працею на Заході, вони йдуть не на потреби України, вони вимиваються тими самими корупціонерами і казнокрадами з нашого спільного котла і йдуть невідомо на чиї потреби. От, знову ж, коли ми говоримо про ті аспекти, які говорив тільки що пан Андрій, відносно інформаційного простору, відносно тих самих художніх творів, відносно мультфільмів для дітей, відносно художніх фільмів для юнаків і дівчат, це все є кошти, які є в нашому бюджеті, і це не секрет. Вони є, але вони вкладаються в такі, скажімо так, компоненти, де їх можна було б легко відмити і приватизувати, прихватизувати. Тому я хотів би, щоб ми десь зосередилися на цих аспектах і далі обговорили саме їх. Дякую. Будь ласка. Ну, я хотів би підтримати своїх колег в кількох напрямках. Хоча в мене є декотрі заперечення, але вони настільки суттєві, щоб зараз на них зупинятися. В дійсності, зараз в українському суспільстві дуже в складному стані відносно організації і оптимального керування цими процесами, патріотичного виховання. Тому що в дійсності я підтримую педагогів в тому, що деколи батьків треба виховувати, а діти дивляться на них і роблять те саме. Я, працюючи в архіві, бачу ці великі черги на день, як приходять за картою поляка, тобто наші галичани, тернополяни, особливо молодого призовного віку.
які стараються. Тобто це важко спостерігати, тим більше, що їжджу часто до своїх друзів туди. От, наприклад, Юрко Заблоцький, ми в юні роки виховувалися в Пласті, правда, ми в Пласт прийшли вже, скажімо, в 20-річному віці, бо до того в радянські часи його не існувало. От, шеврон на моїй руці – це вишити вручну Юрком Заблоцьким в 90-х роках. Це курення Вовча Ліга. Тобто в нас є системні організації, Пласт, є інші організації, які мають дуже великі, глибокі традиції кінця 19-го, початку 20-го століття. Але зрозуміло, що це не масові організації. Щоб патріотичне виховання запровадити для більш широкого загалу, формалізація, вона теж не дасть нічого нормального. Вона шкідлива в самому прояві, тому що в нас починається, якщо починається формалізація, значить йде шаблон, тобто ми копіюємо північного сусіда. Північний сусід завжди підходив формально до цієї сторони, він, навіть коли появилися скаутські організації в Європі, він в кадетських корпусах чи в гімназіях військових, він впровадив юнацьке виховання перед Першою світовою війною, а пізніше в радянські часи ця піонерія, яка масово скопіювала зовнішні атрибути скаутингу, фактично вона нівелювала саму справу, хоча задумка була непогана. Тому от формалізація, я спостерігав це протягом 90-х років, коли пробували масово вводити Пласт, або споріднені варіанти, полегшені Пласту і тому подібне. Тобто, зараз повинна всеохоплююча система, але оскільки йде війна, нам потрібно переходити, так як пан Юрій каже, до простих практичних речей. Тобто, я з молодим крилом унсовців проводили неодноразово такі акції, гутірки в школах, напиши солдату листа. І діти це нормально сприймають, це робить і, звичайно, по лінії освіти, але коли приходить жива людина, яка їздить там, допустимо, до солдатів і розказує, що ці листи, вони дійсності, вони вже я через три дні, чи тоді з паном Юрієм виїжджаючи, зі своїми колегами, що вони через, буквально через три дні будуть там, то діти, і коли ти їм щось трошки розкажеш, це зовсім інше. Тобто оце, хоч, ці практичні кроки ми можемо зробити, цей почин треба продовжувати. Плетіння оберегів, запрошувати хлопців, які приїжджають зараз на ротацію. От, наприклад, сьогодні акт Злуки, важливий в українській історіографії день, хоча, звичайно, практичні наслідки потім були дещо трагічні, але максимально треба використовувати такі дні, щоб боєць АТО, україно-російської війни, тому що я вже теж за журналістським штампом привик до цього АТО, хоча це є війна, прийшов і дещо розказав. Те, що можна розказати, тому подібне, тобто це живий приклад. А от освітянам, які адмініструють, які зараз в державній структурі, їм потрібно зараз задуматися, що буде після. Тобто, все одно ми їх поб'ємо, все одно прийдеться до нового будівництва. От треба задумуватися зараз. Мають бути клуби по інтересах. Пласт, це, допустимо, в цьому напрямку, вона не є масова, вона елітарна в якомусь пересічному. Є спортивні бойові мистецтва, є козачата. І потрібно робити якісь виїзди для інтелектуалів. Ну, не може він бігати з рюкзаком і скакати через річку. Але він зато стукає по клавіатурі комп'ютера дуже швидко. Треба робити міні-журналістські групи, от створіть сайт і тому подібне, але з направленістю по висвітленню, допустимо, історії України чи ще чогось. Тобто практична робота, те, що Путін робить на Селігері. Я не говорю, що це треба копіювати, але для студентської молоді треба якісь такі варіанти. І тоді у нас буде весь цей прошарок інтегрований. І коли це зрозуміють мужі, які є зараз в Міністерстві освіти і тому подібне, тоді воно, оце загал зрушиться з мертвої точки. Ну, а журналістському загалу нам з паном Ігорем треба просто це все понукати своїх колег, щоб вони це все висвітлювали, де не так. Це все треба витягувати на світ Божий, під спектри софітів, телекамер, фотоапаратів і тому подібне. От тоді ми побудуємо громадянське суспільство, в якому буде патріотичне виховання. А спроби взяти якусь систему за шаблон, чи західну, скаутингу, але він там розвивається дуже давно і він має багато розгалужень. Чи російську, що всі у місті і всі дружним шагом, тобто всі ілі піонери, ілі всі юнкера, чи кадетські корпуса. Це теж не... Я просто сам колись носив курсантські погони. І це є специфіка. Тобто людина, яка хоче стати офіцером, вона
піде в цей корпус. Ну, не треба будувати в кожному обласному центрі ПТУ, перетворювати його на юнкерське училище чи кадетський корпус. Треба зробити їх кілька, але щоб в дійсності елітні, щоб людина, яка звідти йде, вона зразу ж може поступати на другий курс військового училища. Тобто, фактично, треба глибокий системний підхід. Ну, зараз треба оці практичні кроки. Писати гаразд. З солдатам, вести і тому подібне. Дякую. Дякую. Можна я так маленьку ремарочку скажу? На рахунок тих, хто не хоче йти до армії. Я вам чесно скажу, той, хто не хоче йти до армії, йому там немає що робити. Він буде тільки заважати. В армії повинні бути виключно добровольці, які знають, на що йдуть, і так і буде. Хоча та людина, яка от відкосила, він може бути патріотом. Ну, в нас не обов'язково патріотичне виховання повинно передбачати слово військове. Воно не є обов'язковим. Хоча, я вам ще одне скажу, простих шкільних знань з географії, математики, там, фізики, достатньо, щоб бути нормально, адекватним військовим. Тобто воно шкільні знання, навіть не інститутські, дають тобі таку підготовку, що ти будеш досить нормальним суперником навіть проти елітних російських військ. І це просто потрібно, я так розумію, дітям пояснити, для чого ця школа робить, для чого вчить, для чого треба бути патріотом, чому треба любити свою державу, а не зневажати. І мені здається, що все-таки саме акцент має бути патріотичне виховання, це просто виховання бути громадянином України. Гаразд. Знаю, що на Тернопільщині, от пан Микола зараз розповість, почали оці реальні практичні кроки військово-патріотичного виховання, але почали з вчителів, які викладають захист вітчизни. Якщо коротко так зараз скажіть, і ми потім подамо відео, і можна буде прокоментувати. Взагалі, хочу доповнити, крім математики, фізики, хімії, ще є предмет захист вітчизни, який в нас вважається 24 роки, це точно. Раніше була оперативна підготовка, зараз захист вітчизни. І на відміну, напевно, від інших областей, ми, дякуючи департаменту освіти, маємо 2 тижневі години. Те, чого немає в Україні. Ми завжди так все робили. Ну і спілкуюсь з вчителями, я все ж таки сказав би, що виховання йде не тільки від батьків, а й від вчителів. У нас вчителі також різні є. Чого тут нема гріха таїти? Ну але ми якось намагаємось, щоб вони на предметі, поза предметом, це виховання здійснювали. Ну і дякуючи самобороні Тернопільщини, ми останній час, це вже в нас, починаючи з ще попереднього року, з кінця грудня, ми проводимо навчально-тренувальні збори з вчителями захисту вітчизни. Як окремо з хлопцями, які ведуть, з чоловіками, які ведуть предмет в юнаків, так і з дівчатами, які ведуть медико-санітарну підготовку в дівчат. Я можу сказати так, що спілкуючись з вчителями вже суто на виїзді в таборі, це табір Орлятко-Травлянський район, Теребовлі, вчителі задоволені. Ми подамо їхні синхрони про те, чи задоволені і що вони думають взагалі при цій вишколі. Я розумію, що вони скажуть на камеру одне, а те, що я з ними розмовляю вже поза камерою, це може бути трошки інше. І що з однієї сторони в інституті, що там, в таборі, мені розкажуть, повірте мені, тому що я з ними знайомий не перший рік, багатьох знаю по іменах. І вони дійсно задоволені. Чому? Тому що вони отримують ті знання, яких немає в книжці. Це не тільки знання, це навики. Що здобувається через досвід? А і знання. Чому? Тому що у нас програма, яка є предмету, дуже недосконала, і треба переробляти. І цього те, що їх вчать там, люди, які були на Сході, які пройшли і Афганську війну, і Чеченську війну, так як воно є, які пройшли бойові дії на Сході, цього немає в книжках. Гаразд. Я зараз попрошу режисерів дати нам на монітор, власне, вишкіл вчителів. Ось, і попрошу пана Миколу і пана Юрія Мургуна прокоментувати, власне, що вчать і яка мета переслідувалася.
Ну, відомо, що зараз та війна, яка ведеться на Сході, це гібридна війна, де в основному бойові дії ведуться або з технічними засобами, це мається на увазі артилерія, або невеликими групами. Чому саме оцей елемент роботи, тактика роботи в малих групах? Зараз ви якраз бачите групу самооборонівців, які на вишколі відпрацьовують окремі елементи тактики роботи в групі, тобто пересування по пересічній місцевості. Ну, це вони віддають сигнали один одному. Тобто спілкуються мовою жестів. Так, спілкуються мовою жестів. От вони займають бойові позиції. Тобто якраз відпрацювання цих елементів, це як приклад наведений саме такі елементи роботи в малих групах і освоювали вчителі захисту вітчизни з тим, щоб передати їхні основні елементи потім учням. Чому ми зупинилися саме на роботі в малих групах? З двох причин. Оскільки ця гібридна війна, вона дає можливість противнику і, ну, десь навіть спонукає її до роботи на всій території України. Тобто ми би хотіли, щоб наше місцеве населення хоча б елементарно розуміло через отакі вишколи, як працюють диверсійні групи, і, відповідно, отримали певні навики протидії їм. Тому що ми викладаємо не тільки роботу в таких групах малих, але й протидію таким малим групам. А це вже от якраз групи, малі групи, п'ятірки вчителів захисту вітчизни, вони відпрацьовують аналогічні елементи. Ну, доповню, що якщо порівняти вже тих, хто набув досвід, ви говорили про членів самооборони, вони спілкуються мовою жестів, а вчителі на початку віддавали команди в голос. Ну, але вони так вчаться і їм розказують в деталях, що вони зробили правильно, що неправильно. Я хотів би ще підкреслити, що яка наша мета, чому ми це спільно із Департаментом освіти, Інститутом післядипломної освіти організували цей вишкіл. Тобто наша основна мета – максимально навчити наших молодих людей елементам виживання в надскладних умовах і елементам, скажімо так, збереження свого життя в бойових умовах. Тобто основна наша, десь ми ту проблему бачимо, зокрема, чому наші молоді люди дуже часто, ну, відмовляються йти в армію. Ну, це зовнішні ці чинники, про які ми вже говорили, але ще й неготовність ні моральна, ні фізична до служби в армії. Повірте, якщо взяти того самого Юрка, який зараз стоїть в студії, чи Ігора, які пройшли певний вишкіл саме в молодіжних організаціях, тобто в них не стояло такої проблеми ні в моральному аспекті, ні в фаховому аспекті. Тобто вони, маючи окремі елементи підготовки, вони були готові морально, скажімо так, освоювати і техніку, і, скажімо так, їхати туди на фронт. От ми зараз хочемо, щоб оцей елемент, фундамент, ми почали не вже безпосередньо в армії, а безпосередньо тут при підготовці наших юнаків. В школах, зі шкільної лави. В наших складних умовах, і ми маємо інформацію, що навіть багато бійців, які їхали на фронт в зону АТО, які не мали, не служили раніше в армії, вони туди попадали без належної підготовки, без елементарної підготовки. Ви розумієте, в яку ситуацію вони попадали? Я вже не говорю про їхній психологічний стан, по їхній фахові, як вони могли там реально протидіяти організованим, вишколеним, з бойовим досвідом російським військам. Ми ж повинні зараз говорити, що сепаратисти там зараз існують тільки для прикриття. Реально наші хлопці ведуть війну, відверту війну, з добре вишколеними, добре озброєними, регулярними військами Росії. Тому нам важливо, щоб і наші хлопці були так само підготовлені. Це є окремі елементи, вони не охоплюють всіх потреб, скажімо так, вишколів військових, але ці початки нам головне зрушити психологію і викладачів захисту вітчизни, і самих дітей, що військова служба – це є дуже складний вид діяльності. Але для тих, хто має відповідні навики, або має здібності, або бажання, вони повинні і зможуть, скажімо так, пройшовши певні вишколи, гідно протистояти нашим опонентам. Гаразд, дякую вам. Так, от я хотів від вас доповнення. Ви пішли, власне, на той крок, щоб з всіма об'єднатися, і от те, що ми продемонстрували, щоб вчителі пішли на отакий вишкіл. Наскільки я розумію, щоб потім це вже передавали вчителі, ті знання і так, такий так, спосіб так, навчання так. У школах. Чи довго вас вмовляли? Ну, в даному випадку я так само прийшов через молодіжні організації, це було УНСО, і теж в нас були такі вишколи, і мене не треба було вмовляти, тому що я цим живу. У мене таке визначення, що саме ця робота, на якій зараз є, це для мене фронт, тому що моє серце зараз в іншому місці, але
Нам в даному випадку треба подолати дуже багато стереотипів. В першу чергу, у нас є залишок моральний ще радянської армії. Це, скажімо таки, дідовщина і інші негативні явища. От. І оці якраз батьки, вони своїм дітям, чому зараз так масово почали от в роки незалежності, не треба армії абсолютно, тому що цей стереотип він зберігався. Тобто за 23 роки ми не створили моделі українського воїна, ми користуємося далі... Який був би авторитетом і прикладом. Так, так, навіть по великому рахунку ми користуємося цими символікою і уставами, статутами і поведінкою ще радянської армії. Ми нічого не зробили в даному випадку. Друга складова. Фактично ми розуміємо, що коли дитина приходить перший раз у школу, і ми всі, напевно, згадуємо те, що от перша вчителька – це ми дивимося як на Бога. Як? Вона не, таке враження, що вона не може ні їсти, ні пити, вона живе Божим Духом, і це є так, такий також підхід і розуміння. От, потім це вже зростання, воно дещо, скажімо, змінюється, але оцей от стержень, те, що от приклад вчителя, це є в першу чергу. І коли, скажімо, дитина приходить до школи вчасно, а вчитель запізнюється, а вчитель каже, посидіть собі, будь ласка, я зараз прийду, і так далі, тобто ці негативні. І дитина це бере собі в приклад, і вона починає так само поводитися. Друга складова, скажімо, от якщо говорити, скажімо, про мій власний досвід, оскільки ми теж всі прийшли через школу, чому от в нашому класі було дуже багато спортсменів? Через те, що наш вчитель фізкультури, він всі, скажімо, оці нормативи, він показував приклад. Він пробігав, він метав, він підтягувався, він стрибав, боровся. І ми старалися за ним. Тобто вживу він нам це показував. І тут дуже важливий елемент, там, от, чому мене легко було переконати, тому що вчитель, який от, проводить захист вітчизни, ми ще будемо говорити про складову саме раз медичної підготовки, це теж дуже важливо в сучасних методах війни. От вчитель, він на собі може продемонструвати. Діти, дивіться, отак треба лягти, отак треба спілкуватися, отак треба повестися. І в такому випадку саме діти не будуть сміятися, о, там якийсь там, от, будемо говорити відверто, навіть старший вчитель пішов, і він там нам розказує, на дошці малює автомата, чи так, в нас дуже багато є проблем саме якраз з матеріальним забезпеченням захисту вітчизни. Але ми саме раз, чому держава не справиться, але саме раз ми звертаємося до громадської організації з тим, що ми спільно можемо забезпечувати оцю матеріальну базу, і тому ми активно співпрацюємо саме і з самообороною, і з паном Юрієм Моргуном, і табором Орлятком. Ми не згадували оця Івана Гуню, який теж, скажімо так, за кулісами дуже допомагає і сприяє. І в даному випадку саме раз, коли дитина, вона тримає цю зброю. Ми не говоримо тільки те, що обов'язково зброю. Правильно Юра сказав. Каже, є такі, що вони ну, не надаються, але вони люблять інше, швидко їздити. Добре, нема питань, готуйся і будеш возити, скажімо, чи військових, чи якісь передачі, чи інше. Тобто тут саме важливо, що от, педагог – це є дуже важлива складова. І в даному випадку саме якраз от вчитель, який може продемонструвати на собі, це є тобто вчитель, перша, який має вишкіл, який той вишкіл може продемонструвати своїм учням, є більшим авторитетом для дітей, ніж без вишколу. Будемо говорити ну, по-простому. Це однозначно, так. Зараз я пропоную послухати думки вчителів про вишкіл і позицію інструкторів. Що потрібно, як потрібно вчити і що потрібно вчити вчителів. Будь ласка. Протягом трьох днів проходимо вишкіл по навчанні бойової тактичної підготовки в умовах сьогоднішнього часу, коли ворог захопив нашу, порушує нашу територіальну цілісність, і ми повинні бути готові, як інструкторі насамперед, для того, щоб підготувати молоде покоління для захисту своєї батьківщини. І ми само собою усвідомлюємо на велику відповідальність перед собою, перед всім українським народом з приводу того, що ми не повинні дати ворогу, значить, ні клаптика землі захопити йому. Тому ми докладемо всіх зусиль для того, щоб це завдання, яке поставлене в бойових умовах перед нами, було виконане. Одночасно хотів би сказати, що військово-патріотичне виховання має важливий аспект сьогодні на часі. І ми дякуємо насамперед організаторам
цього навчального центру. Цей вишкіл передбачає введення таких локальних конфліктів на невеликих територіях і на невеликих умовах. А саме, це тактичні дії підрозділів, які, скажімо, виконують функцію, наприклад, в місті. От в місті це сама тактика зачистки території, от ми умовно скажемо, вона недавна тактика, вона з'явилась з часів афганської війни. Раніше не було такої передбачення. І чим раз. І постійте, повірте, воно все міняється. Кожен рік, кожен відновлюється якісь такі практичні нові явища, які треба в цій боротьбі. Оцю освоюють, скажімо, дія групи, військової групи в пересуванні містом, обходження різних видів приміщень, Т-подібні кути, інші кути, переходження доріг, проспектів, пересування в самому місті, захист в місті. Це що стосується міста. Щодо інших дій, наприклад, в лісі чи на пересіченій місцевості, так і саме тактика наступу окремою групою, тактика відступу окремою групою, розгортання в певні види там військових, скажімо, формувань. Обов'язково у нас ще включено надання першої до лікарської допомоги, тобто першої допомоги пораненим, евакуація зони конфлікту, доправлення пораненого, надання першої допомоги, поки доставимо його, чи доставиться він всяким шляхом до певних фахівців. Отакі речі, надання допомоги, першої допомоги, реанімація, це в нас досить в широкому такому напрямку висвітлені. Цей вишкіл, що ми пройшли, якраз обов'язково треба дітям це показати. Ну, дітям це вік вже такий 16-17 років, які через рік будуть заступати, призиватися до нашої армії, які вже по-новому відновили. Я думаю, що їм, не дай Боже, щоб їм пригоді стало, але, як кажуть, нехай буде тяжко навчання, а легко в бою. Ну, щоб не було, навіть цього бою більше не було, але навчити потрібно цьому. Говоримо зараз про виховання в школах. Я думаю, що в першу чергу треба відновити якісь отакі речі по загальнофізичному вихованню, тому що фізичний стан наших учнів досить зараз слабенький. От. Почати з чогось такого, як раніше там в Союзі було ГТО чи щось таке подібне. До призивної підготовки, перше, це треба серйозніше відноситися до цього предмету. Вести цей предмет на рівні предмета, який обв'язує всіх мужчин і також і дівчат, відноситись до захисту вітчизни як до практичної роботи, а не як до теоретичних знань по захисту вітчизни. Предмет поставлений, як говориться, в нашу школу одна на Україні. Існує і такі питання, як навчально-польові збори, треба проводити практично в полі, в умовах, приближених до бойової обстановки, а ніяк в нас ніяк не знайдуть адміністрація і міста. І освіта кошти для того, щоб школи поетапно виходили на ці заняття в учбові центри. Отже, ну, така думка і такі коментарі того, що там відбувалося. Оскільки часу вже залишається небагато, хотів би перейти до такого ще важливого питання, тому що ми вже обговорили основну проблематику школи. Зараз ми повинні звернути увагу ще на тих, хто вже вийшов зі школи. Пане Іване, ви представник молодіжної організації, ви вже її згадали. Скажіть, будь ласка, от зараз, враховуючи і Пласт, і інші громадські організації, які би могли взяти цей аспект, ну, поки що на свої плечі? Тому що зрозуміло, що ми зараз всі говоримо про систему, яка має запрацювати, нова система. Але вона дасть свої плоди, навіть якщо вона запрацює і збудується ефективно, вона дасть свої плоди не зразу.
Але вже сьогодні нам треба мати результати, тому що йде війна. Нам треба, результат вже було на вчора, а не кажучи про завтра. Ваша думка, чи можуть взяти сьогодні громадські молодіжні організації на себе оцю нішу, співпрацюючи, звичайно ж, з педагогами, і допомогти країні в військово-патріотичному чи патріотичному вихованні? Ну, я думаю, що те, що ми бачили ці перебивки в ефірі, я думаю, це якраз яскравий приклад того, як громадські організації можуть долучитися. Фактично, ми знайшли спільну мову з департаментом освіти, і ну, це дуже добре, тому що всі зацікавлені в тому, щоб це все відбувалося, що ми бачили. Так? Наступний наш крок співпраці з департаментом освіти – це організація патріотичних ігор для молоді, оскільки ми для того маємо достатню структуру, оскільки вже такі ігри, скажімо, ми проводимо з 90-х років, і вони базуються саме на виховних традиціях наших патріотичних організацій 20-30-х років. Так? Ну, сьогодні ці ігри вже, напевне, будуть сприйматися зовсім по-іншому. Якщо це військово-патріотичні ігри. Тобто, тут є я маю на увазі, що контекст сприйняття таких подій, звичайно, буде безперечно. От ми взяли на себе ще от таке зобов'язання, тобто перед департаментом, і допомогти департаменту організації патріотичних ігор «Сокіл» та «Джура». «Джура» для молодших учнів школи, а «Сокіл» для старших, окремих спектрів. Так, зокрема, і погодився Пласт. Тобто, що ми можемо на даний час робити? Ми можемо допомагати інструкторам і формувати новий інструкторський склад. Тому що, якщо ми подивимося, скажімо, на ту саму школу, немає людей, яких в інститутах навчають, як проводити, скажімо, ці самі табори, навчання, надавати прикладні знання. Хто цим займається? Скажімо, заступник директора з виховної роботи, який є спеціалістом по якійсь професії. Він є або вчитель фізики, хімії, історії, або будь-чого. І педагог-організатор, який так само має просто якусь педагогічну професію. А прикладних знань він не має. От ми готові допомогти і своїм прикладом організації цих ігор показати, як ми бачимо, як би це мало проводитися. І це будемо робити. Зокрема, таким хорошим місцем це якраз є і Орлятко, де планується проведення цих ігор. Гаразд. Хочу звернутися до пана Андрія, як психолога. От все ж таки, щодо прошарку молодих людей, які вже призиваються до армії, і загалом суспільства. Як тут, на вашу думку, потрібно на сьогодні працювати і кому працювати? Державі, громадськості, щоб це дало швидкий ефект в плані військово-патріотичного виховання? Швидкий ефект в цьому віці важко досягти, тому що вже світогляд і стереотипні якісь рамки усталені, їх досить важко міняти, тому що мова буде йти уже не про виховання, а про перевиховання. І ви розумієте, те саме, що споруду якусь зводити з нуля набагато легше, аніж спочатку щось зруйнувати і натомість зводити нове. Але дійсно потрібно. Ну, на мій погляд, це охоплює, що ми щойно бачили, досить, на жаль, локальний аспект. Не багато людей задіяні в цьому, а все-таки кожна сім'я мала би патріотичне виховання від прабабусі до правнука. І це на рівні сім'ї можна одержати швидку віддачу і безкоштовно. Ну, наприклад, ви відпочиваєте в Єгипті, чи ви відпочиваєте в Карпатах, чи у Львові. Так от, сім'я наша. Далі, в вашому гардеробі є українські речі? Чи ви надаєте пріоритет, коли купуєте щось українським речам і діти це бачать? Чи у вас є вишиванка і хоча б ви на свята вдіваєте дітей і самі вдіваєтесь і гордитесь цим? У вас є 2-3 улюблених українські пісні, які би ви хоч час від часу наспівували про себе і діти це чули? Ви розмовляєте на роботі українською мовою, у вас є жовто-блакитний прапор хоча б в шафі десь, чи в мобільному телефоні, чи в дружини на манікюрі, байдуже, але він, чи є він в нас в квартирі. От такі дрібні речі, вони мають кумулятивний ефект і, скажімо, ефект зараження є, і сусіди це вже бачать, і
це навіть певні аспекти моди, бо якщо говориться про масові речі, то вони прийнятні для широких верств населення. Це сім'я як один з агентів соціалізації, церква дуже дієвий, особливо в нашому регіоні, інститут соціальний, ви знаєте, самі традиції, молитва за наших солдат і так далі. Громадські організації, Пласт, Просвіта також, відомо, вони вже показали на попередніх історичних відрізках, наскільки вони дієві, освіта сама. От історія України, вивчення Голодомору, козацької доби, чи, наприклад, січових стрільців, дійсно, це патріотичний дух піднімає і емоційні такі збурення відбуваються. Ну і дійсно, це має бути ще уже консолідовано на рівні держави, як інституційовано відбуватись і програмно. Але все починається з сім'ї. Дякую. Пане Ігоре, будь ласка. Ну, я думаю, що практично, щоб ми могли отримати швидкий ефект, а нам це дійсно потрібно, тому що ми бачимо, в нас були бойові дії малої інтенсивності, зараз вони підходять ближче до середньої інтенсивності. Ну, окремі періоди були, там як іловайські бої, була вища, ніж середня інтенсивність, але фактично йде нарощування. Частково, що буде з весною, і тому я би сказав так, вже існують декілька проєктів там Міністерства оборони, тої його частини думаючих офіцерів, тому що не всі полковники заскорузлі в радянській військовій доктринальній системі. Значить, потрібно, щоб готувалися в нас підрозділи. Хлопці, які приїжджають з АТО з тих чи інших підрозділів, фактично підготовили попередні вишколи. І потім, чим йти служити в воєнкомат, зрозуміло, розподіляє на ті учбові центри. Але дуже багато учбових центрів не готові до тої лавини напливу, мобілізації і тому подібне. Йде спалення солярки і тому подібне. Хоча окремі підрозділи, які вже зарекомендували себе в серйозних бойових операціях, не просто стояння на блокпостах, а в реальних наступальних операціях, маневруванні і тому подібне, вони зацікавлені в поповненні, яке готове. Тобто і хлопці, які відчувають більш серйозний, що хочуть себе, вони будуть пробувати йти на ці вишколи. Я не хочу говорити зараз, називати організації, хоча я маю як ветеранський досвід унсовський, є такі напрямки, є інші підрозділи, які мають попередній вишкіл, а потім вже йде Міністерство оборони чи Міністерство внутрішніх справ. Тобто це дає зразу вже зараз практичний ефект. Дякую. Тому це треба вдосконалювати і надавати на цьому фінансування. Буквально фразою, от дуже цікава думка. От такі, як ви, готові взяти на себе цю ніншу військово-патріотичного виховання, підготовки психологічної і військово людей? Безперечно, якщо люди вже зібралися, пішли на такі події, то робота з дітьми завжди цікава. Але я хочу сказати, ну, трошки інакше. Це, можливо, навіть і до освіти. Але коротко, будь ласка. Це одне речення, все на все. Там. От якщо є така можливість, от діти, напевно, виконують якісь пісні, записувати і передавати напередок, тому що військово-патріотичне виховання потрібно не тільки в дитячому віці, але і для бійців також. Це величезна нехватка, от саме от таких речей, щоб вони... Такі емоційно підтримують патріотичні люди. Так, які би саме в цьому плані. Гаразд, всім дякую за участь у програмі, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!